сука зійшла. Привіт! Сьогодні приїхав на рибалку тестувати старих воблерів, яких я робив там того року. І як тільки заложив такого червоного джерка, то вже мав дві. Так як дві щуки зійшли, а одну вдалося витягнути. І то так сиділа біля самого берега. Щука вся в п'явках. Дивіться, ще одна. Але не встигла вона заатакувати і забагрилась. Дивіться, що робиться. Ей, не мотай мені там. Не мотай. Дивіться, замоталася, як не знати, що. Половив я вже десь 15 хвилин, вже в руках потримав дві щуки і, на жаль, дві щуки зійшли. Можливо, та перша щука то була одна та сама щука, вона хотіла просто доїсти цього воблера. Тут біля берега дуже мілко, тож треба буде таку швидшу проводочку зробити. А далі тако попробуємо зробити з паузами. Я поміняв шнур. Поставив товщину 0,28 і летить дуже-дуже гарно. Ще сьогодні вітер, зараз я стою так, як по суті за вітром кидаю, то ще вітер допомагає далеко закинути. Щуки сьогодні заходять з ударом, тобто щука активна і шарахає так непогано. Головне мати реакцію кращу, ніж в мене, і швидше її підсікати. Ого-го-го-го-го. Але далеко. Роблю таку повільну проводочку, джерк тонучий, і дозволяю йому заходити на таку більшу глибину. Тут глибина є, єдине, що от під берегом починає різко йти до гори. І не хотілося би зараз зачепити тут за берег, тому що тут може бути зрізаний очерет і щоб не втратити джерка. Тут таке гарне місце, але не знаю. Фазан сидів тут чи що тут таке. Але я налякався. І так, були всі покльовки там на самому початку, там де я був, прийшов, тільки почав ловити. А тут кілька місць я вже половив і нічого. Можливо, щука сидить там на початку. Але нічого, йду так по порядку. І сьогодні дуже багато вільних місць. Так що не кожен таку погоду буде ловити. Давайте так тут разок закину, тут є можливість
ближче підійти до води. І тако справа, зліва і по центру. Три закиди і йду далі. Дуже багато часу проходить на проводку. Стараюся робити паузи, робити таку повільну проводочку, щоб дати щуці прицілитись і атакувати джерка. Щоб вона його смачно з'їла, а я встиг її підсікнути. Ну, нема, то йдемо далі. Ну і що, на початку дві щуки зійшли, потім дві щуки зловив, і далі ні одного удару не було. Можливо, щука просто сиділа там спочатку, ну а я пішов далі і вже нічого не зловив. Зараз вже півгодинки лишилося, як настане ніч, то ще хочу піти туди пару раз кинути на початок, попробувати, може дійсно вона там сидить. Якісь чупа-чупси. Але ти тільки закинув, не? Так, думаю, а ми попробуємо до всієї паузи. Файно, файно не кинулось. Угу. Ага, 60-та буде. Чекай. Там більше ніж 62 кілома тяжке. Тебе що зробила, ні? Зразу замаринувалася. Вона вже і певна ікра. Це 70-ка, як мається. Щупальчик. Перша є. У мене тільки що зійшов. Так, я типу думав, що за це, бо потім почалося рухатися. І, коротше, та сама точка. І зійшло. Чекай. Та сама. Шістдесят п'ять. Та попозуй на відео на Ютуба. Знову з того самого місця? Що там, якийсь Ельдорадо чи що? Але треба довшу паузу. Знову думаю, треба довшу, ще довшу. Та вже ще змає в животі. Так. Аж вирвало з рук спінінг. Так, там того разу я дійшов до початку цього озера, там де почав ловити, ще трошки покидав і більше нічого не зловив. Так що тоді, напевно, був на початку вихід щуки і далі щука пішла собі спати.
Далі наступного дня ми були з Андрієм, ловили з човна. І Андрій зловив 3 щуки, а я 1. Я ловив на джерки, Андрій ловив на твічовий воблер. Так що твічовий воблер тоді краще працював. А сьогодні приїхали з такого з берега половити на таке невеличке озерце щуку. І сьогодні також джерки мовчать, а Андрій вже витягнув 3 досить непогані щуки. І тільки що кричав, що тільки що була ще одна, але, на жаль, зійшла біля самого берега. Ну і, по-друге, ми були там, кидали одному, другому, третьому місці, і щука от почала в Андрія клювати тільки от іменно з одного місця і з одної точки на озері. Тобто, або працює його воблер твічовий, або просто там сидить щука, і він їй кидає під ніс. Ти часником мазав? А маєш? Ще була така теорія, от зараз рекомендації, що в Ютубі викладає, що дуже гарно працює часник. Я сьогодні також взяв був твічову вудочку, але давайте я вже сьогодні попробую доловити тими своїми джерками. Можливо, або клюне щось велике, або нічого. Щуки, які зловив Андрій, найбільша мала 60-68, далі 63. Наступну ми не міряли, вона точно не мала 60 сантиметрів. Тож з кожного разу була що менша щука. Але так як зараз вже зима, щука віджерта, навіть більше тих 60 сантиметрів, але щука виглядає досить-досить велика. Тому що вона віджерта, тяжка. І, до речі, всередині щука мала якусь рибку. Бо живіт був твердий, відчутно було рельєф якоїсь там рибки. Так, йду до Андрія, Андрій там вже щось тягне. Велике! Он Андрій ще одну витягнув, але то така, бачу, маленька, таке до 50 сантиметрів. Так що просто він підсів на 1 точку. Варіант такий, що вона сіла там на зимівлю і собі сидить. І Андрій над головою проводить воблерка, до речі, з паузами. І на паузі, каже, в нього клює. В нього воблер такий суспендер. Тобто, як я зроблю паузу, мій джерк впаде на дно і я з ним попрощаюсь. Тому роблю такі от коротенькі паузи. Сьогодні вже 26 грудня, то буквально пару днів лишилося до Нового року. У мене є декілька справ незавершених, тож я не знаю, чи я ще встигну поїхати на рибалку, щоб хоча б провірити якісь твічові воблерки. Так само нового я поки що нічого не робив, а в запасах є якісь там мене воблерки. Можливо, якийсь один день вдасться вирватися і поїхати порибалити. Андрій там вже, бачу, тягне 5-ту щуку. Так, Андрій вже зловив 5-ту щуку, а в мене по джерках поки що повний 0. Файна. Файна, я навіть не чую. Щука, щука, ні, махається. Досить файно. Просто підсідає вона. А на кінчику тримається. На кінчику. Є. Ото, джерки не працюють. О. 60-ка. Ну. Він. До речі, той воблер, що в тебе, тільки чорний.
але сіла як за це. Побита. От такий щупачок на твічовий воблер. Тільки поставив недавно і є результат. І хай йде собі плавати. Змірите. А 60, не більше. О! А чи велика, не знаю. Вроді. Візьми будку. Ні, я виліз. Ти вже страшно? Так. О, нормально купило. А. Хоча це йде помити. Спочатку витягну. Я став, то цілий берег пішов. Черпанув. Черпанув трошки. Двоє. Нас ріже зараз. О, пауза. Пауза просто і тик-тик. Удар, ну і маєш 60 плюс. Ну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. У мене є спеціалістичний інструмент для того. Косочки. 65. Ти теж мав 65. 63, ні? Ну. Ні, ти мав 68, 65, 63. Так, тільки приїхали на друге місце, Андрій відразу витягнув ось таку гарну щучку. О! Так, тепер мій шанс. Тут файно, бо з вітром. Кажеш, перший раз втікла і добрала, так? О! А, я не треба було підсікати. Я хотів її досікти. Ей, а то твої ті гачки? Так. Я маю двойки. А то маю четверки такі ті. То да, четверки ці. То вона має. Чи з гачки, а хоча вона не всіклася на ті гачки. Ти з тими гачками колись. Вона всікається, тільки вони дуже, ага. Дуже бач, за дзьорик мають тоненькі, і вони просто може. О, то ті ідеальні будуть. Є щупак. Золотий. Я обігав, що хотів казати, що вона тут золота. Ну. Бо клацне зараз тобі знову. Щука. Велика? Ну. А ні, спокійно, то той патик. Що мені робити?
Так. То вона. То вона. О! Чекачка моя вудка, ну. Ну. То вона. 80. Фоточки дуже. Пішла. Крупняк? Так. Так, дуже класна штука, того гарно допомагає відчіпляти воблер. Єдине, що в мене зачіпляється, тут в мене немає карабінчика, а зачіпається в мене такий вузлик, і тут терчить сам флюр. І за сам флюр тягне цілий воблер. Так що два рази я вже як-не-як врятував свого воблера. О, то гарна щука. То є зовсім непогана щука. Перша щучка є. Дивіться, яка гарна. Легенький твічик, ударчик. І щучка є. О! Дивіться, ще одна щука. От легесенько тюк-тюк, легесенькі паузи. І знову є щука. Ось, друзі, ще одна щучка на твічовий воблер зимою. Ай-яй-яй, на живіт хлюпнула. Але нічого й не буде. Хай живе. Ах ти. Зійшла щука. Розігнула гачок. Є. А, знову зійшла. Знову зійшла. Знову зійшла щука. Ну, ну що ж ти будеш робити? Знову ж таки той самий гачок розігнула. О.
Бачу в інтернеті, в Ютубі, що зараз дуже популярно от зимою ловити на воблер, який змащений часником. У мене в наявності був такий спрей, який має запах часнику. Тож зараз я пропшикую воблер і попробую половити на нього. Але запах конкретний часника. Тож, давайте попробуємо. Так, прийшов я вже з другої сторони озера. Тут вже нема такого вітру. Досить спокійно. І тут, дивіться, зараз з першого закиду зараз буде щука. Так, на жаль, з першого закиду немає щуки, але тут досить таке перспективне місце, тож зараз буду тут кидати. Добре, я вже буду збиратися додому. На цьому все. Результат сьогоднішньої рибалки – дві щуки непогані і два рази щука зійшла з тамтого берега. На джерка тільки що попробував, нічого не клює, тож буду збиратися додому. Та на бік, що? От, бачите, інакший колір. Ну, звітом крутує. Звітом крутує. Дивися, я навіть нічого не робив. Я нічого не робив, але тисне. Я нічого не робив. Би не зійшла, бо вона, я не підсік, може, добре. Спокійно, там нові гачки. Я нічого не робив, я відчув удар просто тако в руку. Ах, тисне. Бачиш? Але велика була. Вона тільки що блиснула. Розломані воблі, майже. Довше паузу. Роби паузу. Так. Ні. Но. О, то вона. То вона. То судак? Судак. Андрій, в мене щось велике. Андрій. Андрій, поможи. Дивись, як впирається. Мамуська, дивись, я не тягну, дивись. Подивись, що робиться. Дай його дивіться. Не дай Бог зійде, не так. Не дай Бог зійде. Не туди, туди. Туди. Коли сюди час пошів. Викив на дурі маю. Пауза, я дивився знову на твого того. Ні, вона мусить з головою залазити. Вона як воблером зачіпиться, все.
чорним дощем. Ну. Кобля. О, зараз за вас. Давай, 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 давай. Ну? Має десь 80. Хай дивляться. Добре, все. Степа, не то тобі все походить. Ну? Давай хоч подивлюся сюди, чорні. Давай, я прошу щось фоткати. 60 як ні. Ти, а то давай змірюємо. Давай. 62. Окей. Сандачок. Все, давай мірі свою. Щука йде спасати сандача. Спасла.